Прогноз погоди на 29 серпня, понеділок. Схід сонця о 6 годині 7 хвилин, захід о 19 годині 38 хвилин. Місяць у Раці та Леві, йде 27-ма місячна доба. За народним календарем 29 серпня відзначається свято Спаса Нерукотворного. Наші пращури говорили, третій спас – хліба припас, оскільки до цього дня вже збирали новий врожай. У минулі часи помітили, якщо у цей день буде заморозок, осінь буде тривалою. А якщо журавель відлетить до третього спаса, то на Покров 14 жовтня буде морозно. А ось якою буде погода 29 серпня, дізнаємося далі. За повідомленням Українського гідрометеоцентру у Миколаєві та області на нас чекає ясна погода, без опадів. Вітер північно-східний 3,6 метрів за секунду, атмосферний тиск 759 міліметрів ртутного стовпчика, вологість повітря 27%. В Миколаєві нічна температура досягне 21 градуси вище нуля, а в день підвищиться до 34 градусів тепла. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці вночі прогнозується від 18 до 22 градусів вище нуля, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках 31-34 градуси тепла. Це був прогноз погоди. Вдалого вам дня!